У Покровську щодня вивозять тонни побутових відходів. Працюють здебільшого зранку. За цю послугу пані Лариса платить справно та каже, споживачів попередили, що у жовтневих квитанціях будуть вже інші суми. Я плачу зараз 9. Для одної це багато, я вважаю. Чому повисили, яка причина, я не знаю. Тариф став збитковим, бо його не переглядали 8 років, зазначають комунальники. У Покровській громаді був найменший тариф у Донецькій області. Він приймався останній раз у 2013 році, і за ці роки витрати на вивіз цих відходів зріс. Дорожчає пальне, запчастини, та й зарплати змінилися. Саме це і змусило чиновників встановити нові розцінки. Для споживачів, котрі проживають у приватному секторі, тариф на місяць буде складати 22 гривні 14 копійок. Для споживачів, котрі проживають в багатоквартирних будинках, 26 гривень 56 копійок. Це у розрахунку на одну людину, пояснюють фахівці. В середньому послуга з вивозу сміття здорожчала десь на 15-17 гривень, а це майже втричі. Для мене дорого, звісно. Це якщо одно тільки мусор. А якщо воно все дорожає? Звісно. Ми ж не вкладаємося у свою пенсію. Отоплення буде, яке дорогое, до 3000, то буде у мене трьохкімнатне. Якщо просять більше грошей, то якість обслуговування має змінитися, впевнена пані Наталія. Вовремя убрати і щоб по двору не були потеки мусора. Качественно краще обслуговування, в принципі, не проти, пусть буде. Результат був, щоб не подорожало, все останеться так же само. Комунальники обіцяють, так і буде, бо планують придбати контейнери та облаштувати ділянки під них. Також закуплять нові сміттєвози. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».